Я вас вітаю в студії «Укрінформу» і зі мною Олександр Корнієнко, перший віце-спікер парламенту. Дякую, що долучилися. Ми зустрічаємося в день, коли був, напевно, найбільш потужний масовий обстріл не тільки Києва, а всієї України. Це кінець 23-го року, останні буквально дні, і в цей день Росія пішла, напевно, наймасовішою атакою з повітря на українські міста. В який спосіб ви це переживаєте? У людей є певна можлива уява, що хтось безпечнішому, хтось більш складному становищі. Як такі обстріли переживає друга особа в українському парламенті? Олександр Корнієнко. Да, доброго дня, Сергію. На жаль, ми завжди говоримо і іноземним партнерам, що немає зараз перших осіб, других осіб, третіх осіб. Коли там Росія здійснює ці атаки величезні, я мешкаю з родиною якраз між Святошиною і Борщагівкою. І сьогодні навіть от в новинах знову були повідомлення. Це будинки, які поруч з нашими будинками. Одна з точок такого прильоту великого. Там через дорогу дитячий садок, куди я дітей вожу. І, власне, я думаю, що це пов'язано там з тим, як літають ракети, як працює ПВО, звичайно. Але часто в тому районі бувають такі різні посадки збитих ракет чи шахедів. Влітку прям пролітав цей вогняний шар, так, не знаю, в 20 метрах від мого балкону. Ми думали, що це буде десь наш будинок, але воно поруч впало там в 200 метрах. І так нічого не пошкодило, слава Богу. На жаль, да, ця атака величезна. І я вже написав кільком іноземним своїм колегам, депутатам, там, віце-спікерам. І ми зараз робимо флешмоб по всім чатам парламентських делегацій всіх. Ми зранку запустили всяких ПАРЕ, ОБСЄ, Міжнародного парламентського союзу. Ми скрізь нагадуємо, що от є така історія, що не Палестиною єдиною, бо там основні наративи зараз в міжнародних колах були присвячені Ізраїлю останній час і ізраїльо-палестинським питанням. Ми зараз скидуємо відео, яке президент запостив. Пишемо особисто в повідомлення чи якось через парламентську пошту? Ні, це WhatsApp. Неформально, WhatsApp, звичайно. І питаємо, давайте якось, якщо це Європа, то де там ваші снаряди, славетні мільйон снарядів, з яких ми бачили тільки там 300 тисяч. Якщо це хто працює з конгресменами, ті там нагадують, що нам треба затвердження пакету допомоги. Тобто ми відразу намагаємось привертати увагу знову. Це спікери європейських парламентів? Це різні депутати, спікери, члени парламентської делегації. З ким у вас контакт? У мене є з євродепутатами там контакт, з певними там, з дружніх країн. Реакція завжди така, як вона прогнозована від тих країн, які за нас там сильно, балтійські країни, наприклад. Вони там кажуть, да, треба ще більше тиснути, давайте ще більше тиснути. Якісь, які там в такій позиції більш нейтральні, да, не за Росію, але які там кажуть, це погано, це насилля там, да. Але треба розуміти, що сьогодні ще дуже велика кількість жертв. Насправді більше 20 вже загиблих вже на цей момент. Зараз там 12 дня. Да. Скільки їх ще буде? 29 грудня ми записуємо цей ефір. Якщо ви дивитесь пізніше, то орієнтуйтесь на цю дату розмови. І є повідомлення, що ми втрачаємо ще людей, яких забрали пораненими в лікарні. Да? Тобто, і більше 50 поранених. Це страшні цифри для мирного населення, тому що ми розуміємо, що це люди, які просто вони там йшли по своїм справам, як в Дніпрі, да? Або там вони були там на цьому десь об'єкті, як там в Києві на Подолі. Тут якби це продовження цієї російської логіки. А в чому логіка? Я перепрошую, що терор оцей, от якби терор. Терор ради терору, вбивати мирних людей. Да. І якщо ви згадаєте, я думаю, ви як медійник точно згадаєте, вже не раз ми таке бачили, що коли йдуть оці наративи в західній пресі, щось переговори, ми там готові, давайте, Росія готова. От якісь такі. Це була стаття в Нью-Йорк Таймс прямо буквально за кілька днів до нашого ефіру, що Путін начебто готовий до переговорів. А через день виходить стаття в японському виданні Нікей про те, що це насправді окозамилювання. А він сказав китайському лідеру, що він готовий до 5 років війни. Коли такі йдуть усі статті про переговори, потім, якщо згадаєш, здається, навесні 23-го року, навесні цього року перед контрнаступом.
Була теж така історія, було багато цих статей, я можу там домовити, ще щось. І потім почалися ракетні атаки в травні, там весь травень вони були. Да? Тобто це така от якась їх збочена логіка. Я, до речі, пишу своїм колегам іноземним, я пишу, що сьогодні це жахлива ілюстрація до цих статей. Ну, що які можуть бути там, про що можна говорити з терористом, який 110 ракет повітряного базування. Я навіть не можу злічити, скільки балістичних, тому що їх там просто кажуть, в Харкові вони приходили там одна за одною сьогодні. Ну, ці там С-300 і так далі. В Дніпрі, в Запоріжжі. Це окрема якась там, напевно, десь статистика є. Ну, просто дуже велика кількість сьогодні ракет була, і це точно ніяк не пов'язано з тим, що в країни-агресора може бути якась добра воля до чогось, крім того, що знищувати українців, Україну. Ну, от куди воно все летіло, в результаті страждають мирні люди і об'єкти такі типу пологового будинку в Дніпрі. Ну, це ж добре, що вони кажуть, що це українське ППО працює, як вони кажуть, криво, і тоді ракети мали потрапити в військові об'єкти, а самі українці неправильно збивають і потрапляють в цивільні. Я тут просто для того, щоб тримати динаміку розмови, цю контртезу озвучую. Вже дуже багато буде лунати з їх міжнародних трибун. Згадай, що дуже багато спростовується це прям просто людьми, які кажуть, от ми тут живемо. Ракета явно летіла, вже знижувалась, чи було видно, що вона летить кудись туди. Угу. Тут нема нічого військового взагалі, там, в радіусі, я не знаю, 20-30-50 кілометрів. Ну, люди ж це розуміють, вони ж це ж, ну, насправді, незважаючи на те, що у нас там досить висока ступінь адекватності населення, на жаль, багато і викладає ці прильоти і так далі. Ну, але це менше стало цього, це теж дуже добре, я думаю. Ну, я от читаю, наприклад, Іван Яковина, блогер, який каже, що логіка Кремля якраз в тому, щоб підірвати рішучість українського народу до спротиву, а також змусити народ вимагати від президента, уряду і парламенту переговорів та перемир'я за будь-яку ціну. Тобто створити неможливість жити далі в умовах війни, щоб ви, як політики, пішли на перемир'я, припинення вогню і так далі. Ну, якщо згадаємо минулий рік, мені здається, ця тактика Путіна не спрацювала. І минулого року все-таки, ну, напевно, були обстріли із такою кількістю постраждалих. Я не пам'ятаю, з такою кількістю загиблих. Напевно, це найбільше. Ну, приліт в готель «Алфавіта» в Києві був якраз. Ну, напевно, так. Да. І ну, за той рік без світла, без води, без, ну, з цими умовами, в принципі, рішучість, ну, народу українського ніяк не впала. Я думаю, що зараз вона буде зберігатися. Інша справа, що дійсно, вже там скоро буде 2 роки з повномасштабного вторгнення. Да? І, звичайно, оця тактика і розрахунки Кремля, там, що всі втомляться, ну, вона має якусь часову під собою, да, там, якби, аргументацію. Ну, важко очікувати, що всі втомляться за півроку, да? Але за 2 роки, ти, ну, вже думаю, ну, напевно, не мають втомитися там. Або там почекаємо ще до осені, там, може вони втомляться восени 24-го, там, навесні 25-го, але я думаю, що народ не втомиться. Питання і просте, і складне, але його ставлять всі один одному, я теж поставлю, щоб люди почули, коли ця війна закінчиться, на вашу думку? А, я думаю, нема людини, яка буде зараз якісь сроки казати, ну, це така історія. У нас точно закінчиться, коли ми будемо настільки сильними, щоб могти досягти своїх тактичних, стратегічних цілей, які там вся нація бачить, щодо повернення своєї територіальної цілісності, щодо повернення людей, щодо відновлення справедливості, тому що це важливий момент. Ну, нікому не треба після всього того, що відбувалося, відбувається, на жаль, точно нікому не треба просто, ну, якась там перемога така, при якій Росія буде продовжувати бути якимось, ну, сидіти за столом там з усіма. Да? Ну, там ми чуємо, деякі блогери нам пропонують, юні політики пропонують там разом з Росією про щось з кимось це домовлятися. Це Арестович. Ну, я ж політик, я не можу називати прізвище, а ви як журналіст можете. То, ну, тут величезне питання для мене. Чи зріють в суспільстві такі настрої, чи ні?
Які саме? Ну от про щось домовитись, аби цей жах зупинити нарешті. Що ви бачите? Я би не бачив, що є прям такі настрої. Є, напевно, втома, всі втомилися, це правда. Є дуже багато гострих тем для розшарувань певних. І, на жаль, російська пропаганда дуже, дуже серйозно ними користається. І тут я погоджуюсь із колегами, зокрема, у нас приїжджали колеги з Європарламенту. Там створена була ще в 2016 році, здається, ще в минулому скликанні Європарламенту, після початку там анексії Криму і так далі, була створена спеціальна таскфорс, така як тимчасова комісія на нашу мову, по протидії пропаганді. Там уже другий склад цієї комісії, вона собі тихенько працює, там мало хто знає. Але вона дуже багато накопичила, якби вже такого фактажу цікавого. І от вони кажуть, що наш один з висновків, що в епоху нових медіа, в епоху інтернету, ми ще не до кінця навіть ці всі механізми розуміємо. І ми з ними обговорювали як реальний кейс, наприклад. В 16-му році не було такого розвитку відеохостингу, як зараз, і не було TikTok, як відеоплатформи. І от ми обговорювали, наскільки зараз пропаганда може бути підсилена за рахунок того, що є там новий популярний інструмент. Ну, TikTok – це взагалі унікальний приклад. Провела Атлантична рада, американська інституція разом зі своєю лабораторією цифрових досліджень, не знаю, знаєте ви цей випадок, як розігнали по TikTok-у абсолютно вигадану історію про придбання донькою колишнього міністра оборони Резнікова будинку, начебто в передмісті Мадрида. І як це було детально викрито, проаналізовано, що абсолютно нульові, ніким не підтримувані до того сторінки в TikTok-і, вигаданих авторів, раптом публікували відео, які набрали мільйонні перегляди, охоплення вимірювалися мільйонами аудиторії. Причому різні відео, навіть різних будинків, різна ціна в різних відео, але воно мало свій вплив. А акордом цього пропагандистського вкиду була історія, що крім будинку в Мадриді, родина Резнікова придбала спорткар, спортивний автомобіль з золотими дисками. І це теж мало величезне охоплення. І я час від часу в Ютубі теж бачу ці питання ставлять. Начебто, ну, чи то боти, чи то перекладені з російської на українські вже пропагандисти в нашому медіапросторі так маніпулюють, але це скрізь несеться. І ну, от, це нова реальність. Це одна з проблем. Не було ще, ну, там порівнюють інколи нашу війну там з Першою світовою, з Другою світовою, але не було тоді такого рівня швидкості передачі, проникнення інформації. Тому там, наприклад, зараз я думаю, що дуже важко говорити про якусь централізовану пропаганду в гарному сенсі, навіть для нас, для нас, як для захищаючої держави. Да? Тому що у нас там є канал, ми там акумулювали всі ресурси, у нас там є канал «Єдиний марафон», наприклад, да? Який там через нього транслюється, ми зрозуміємо, там перевірена інформація, там якісь доносяться сенси, які важливі зараз для держави, зокрема. Але паралельно з цим виросла абсолютно повна якась незалежна своя історія в Телеграмі. І там ми можемо казати, що в нас є паритет. Ну, тому що я вважаю, що український Телеграм, він, в принципі, ну, на противагу російському виріс. Там є дискусія величезна медійників про якість інформації, про анонімність. Ну, це інше питання. Головне, що він проукраїнський. А от з TikTok-ом, ну, тут питання, тому що нема такого явища, як проукраїнський TikTok. От TikTok, він якийсь дуже diversity, дуже такий, про все на світі. Там, да? І там дуже легко маніпулювати, дуже легко закидувати те, що називається, ну, в класичних, ти пам'ятаєш, підручниках з піару, там є чорний піар, є сірий. Коли ніби говориться правда, але вона такий акцент на ній робиться, да? Що якби ти починаєш там, та ну там, да там. Ну да, створюється відеоряд. Сорос приїхав в Київ, перший кадр, Сорос зустрівся з Єрмаком, другий кадр. Далі фальсифікована, є начебто угода про продажу Сорос українських земель. Да, ну, далі рукостискання, далі українські ландшафти. І якщо тебе немає критичного мислення, тебе вже в одній голові концепція, що Сорос викупив українські землі через Єрмака. Це пропагандистська теза, яку розганяла російська пропаганда через свої, навіть я б сказав, найбільш такі потужні, і при цьому, ну, не можуть вони вже абсолютно таку маячню, начебто, казати, хоча вони її кажуть. І люди ведуться і думають, ну це ж не якийсь же анонім, це ж якийсь Соловйов.
Корольов, це ж якась Сіманян, це ж якийсь кот, це ж якісь люди. А насправді абсолютно нісенітниця несеться через ці канали. Або... І створена картинка підтверджує цей домисел. Або це якісь софт, більш софт-пауер методи, так як з цим серіалом новітнім. Да? Ну, який там зараз популярний. Бо... Слово пацана? Слово пацана, серце пацана. Звичайно, тут є проблема, що нам нема що протиставити, тому що ми по телеграмам, ну, воно якось своїм шляхом пішло, і вийшло це протиставлення. Але по продукту такому медійному, більш який стратегічно робиться, ну, там, ну, я не впевнений, що в нас є зараз в Україні потужність зробити цікавий підліткам серіал. Ну і є запис суспільства не витрачати гроші на серіали, а витрачати їх на дрони. Ну от по слову пацана якось так була така суспільна дискусія, що може і треба на це витрачати, але хай це знімає хтось, хто, ну, там, вміє це знімати. Тут ми впираємось от в спроможність. Я не пам'ятаю гарних серіалів для підлітків за всю історію незалежності. Ти пам'ятаєш? Не можу сказати. От скажи, да, така. А підлітки насправді зараз це найбільш заселена вікова група у нас. Тому що у нас був демографічний бум після Ющенка. Ну, там 2004-2008 до 2013 у нас постійно була гарна народжуваність. І це люди, яким зараз там 20 років, 20 і нижче. Да, там. І от цією категорією нам треба працювати. А з нею працює Росія там через TikTok. Вона не каже їм, будьте проти України. Але вона каже їм, та не звертайте увагу, там політика, там щось відбувається, якась війна. Ну да, там страшно, ракети літають, але ви там не партесь, там грайте в доту, спілкуйтесь там в Діскорді, якби, і потім їжджайте вчитися в Польщу, тому що, ну, там якби вас не загребуть в армію. Да, от це проблема, тому що в стратегічному такому, на два кроки вперед, ми будемо через два роки з тобою обговорювати вже не закон про мобілізацію, який ми там маємо зараз обговорювати, такий тактичний, більш операційний. А ми будемо обговорювати, як ми взагалі будемо там відновлювати країну, відновлювати економіку. Тебе є ідея? Без людей. Як це, як цьому протистояти? Сходу ідея. Сходу ідеї немає. Це треба новий трускавець робити, якщо можна пожартувати. Я тут навіть, знаєш, в чому проблема трускавця була? В тому, що ми багато там проєктували багато такого очевидного. Тобто ми говорили, от треба такі-то закони. Ну, всі погодились. Там прийшов Льоша Гончарук, сказав, там, от економічні реформи, треба такі, хтось проти. Ну, всі за, землю там відкрити, ринки відкрити. Ну, це якісь очевидні речі. Тут у нас величезний виклик, який, напевно, ну, ідеологічно і стратегічно ще наша країна не бачила такого виклику, як перебудувати повністю роботу з інформаційну, таку ідеологічну зі своїми громадянами, в першу чергу молодими, накладаючи на це ще додаткові фактори, вступ в ЄС, наприклад. Нам треба зараз всім, ну, дуже чітко пояснити, що це буде, як це буде. І це треба пояснити школярам в першу чергу, бо їм там жити. Нам з тобою там вже так трохи поменше жити, дай Бог нам здоров'я, але все-таки. Тим, хто зараз в п'ятому класі, вони, поки ми вступимо, вони стануть громадянами ЄС відразу. Закінчили школу, відразу отримали два паспорти. Оптимістичний прогноз. Ну, я через так дуже. Ну, да? 7 там, окей, 5, 7, ну, різні ж. Ну, ми розуміємо, що це не має бути 20 років. Ну, ми так не налаштовуємося, як Туреччина. Як Туреччина в результаті прийшла, бо вона ж теж хотіла швидко вступити. І на це має накладатися, це буде певний завжди конфлікт, тому що через війну з Росією у нас має бути сильний захист національних інтересів. А через вступ в ЄС у нас має бути diversity, достатньо високий рівень. І оце ми між цим буде суспільство постійно якби хитати. Ну, кейс з законодавством про нацменшини показав це. Що коли ми захищаємо своє сильно від усіх, як ми захищали, починаючи там з пізнього Петра Олексійовича, то і ми теж це підтримували, наша влада, то в результаті потім виходить, що ми порушуємо європейські правила. Вони кажуть, ви йдете до нас, давайте порушуємо трошки... правила в частині мов. Мов, самовираження, це широкий спектр. Я ж приймав участь якраз в цій дискусії по нацменшинам, і я там, ну, багато всього насправді за кадром лишилося, тому що мова – це такий зрозумілий для нас всіх момент, да, тому що є, був закон про мову, це була передвиборча обіцянка там Порошенка і так далі, і так далі. Вони там це захищали, ми там це намагались по-різному критикувати, але потім
в парламенті воно не просувалося, але, наприклад, тема із навчанням, вона виявилась набагато більше важливіша. Навчанням яким? Ну, навчанням своєю мовою, це теж про мову, але це більш інструментально. Тобто мова, це ж вона десь використовується. І без навчання ти не можеш далі для цієї меншини гарантувати її використання у адміністративних справах, поліцейські, там, суди, переклад культурних заходів, там, якісь видавництво книг і так далі. Це все, ну, речі, які там зберігають цю європейську, ну, таку достатньо глибоку цінність різноманітності. Я б сказав, що це одна з найбільших цінностей в Євросоюзі. Я так розумію, що складні, складне ухвалення законів для того, щоб стати країною-учасником переговорів, от те, що зараз було, це тільки початок складних парламентських війн. Тобто вам доведеться дуже багато працювати. Проблема, знаєш, яка? Ми, ну, насправді, плюс в тому, що ми почали з таких фундаментальних речей, і нам відкриють перший розділ «Фундаменталс», він називається, там буде далі про судову реформу. Mm-hmm. І ми якісь з цих речей вже виконали, як про Конституційний суд. Ми, насправді, прийняли регулювання, якого нема в жодній країні-члені. Це добір суддів на конкурсі. Так, да, да, да. З іноземними експертами. Ми прийняли, про що правда, тимчасовий, але в жодної країни-члени такого немає. І з кандидатів тільки Боснія і Герцеговина теж в такому режимі. Ну, це країна, ми знаємо, вона управляється ООН, тобто вона не є країна, ну, там такий спосіб управління не класичний. Але коли ми дійдемо до економічних розділів, це піде проблема. Я так розумію, 5% єдиний податок, це все? Податки. Оце, якби, буде дуже величезна у нас дискусія з колегами з Європи по ринкам. От у нас є вже демоверсія по ринку деревини. Коли ми заборонили вивіз, вони в арбітражу виграли проти нас, да, сказали, що ми неправильно заборонили. Ми маємо відпустити, закрити цю заборону. І ми шукаємо якийсь третій варіант зараз, що ми ніби як заборонимо, але дозволимо, і буде аукціон, і буде там якесь регулювання, яке не дозволить нам цей весь ліс, так само, ліс там втратити. І з металобрухтом буде? Так, буде багато з чим. Тому що, ну, ти не можеш, вступаючи в першу чергу в економічне співтовариство, там, де сінгл-маркет, там, де все відкрито, там, де, ну, якби це економічно. Євросоюз, він додав оцю ціннісну складову вже пізніше, в 90-ті роки. Тому що спочатку це там 30 років було чисто економіка. Хто там з ким як торгує, як об'єднується. Тому у них оці от традиція економічної інтеграції, вона набагато сильніша, набагато глибша. Вони спочалися як союз металургів і сталі і вугілля. Вугілля і металургів. Але вже тоді, тому що от я, наприклад, коли там почав цією темою займатися, я почав там читати ці статті Мане, там інших, які проєктували Євросоюз, які його утворювали. Вони вже тоді казали одним з пунктів, що крім економіки важлива дуже інклюзивність і пошук спільних рішень, і пошук домовленостей, тому що інакше, якщо хтось буде відчувати себе, ну, ущемленим, то він буде тоді знову хотіти воювати. Тобто вони не хотіли повторення війни. Історія про те, що Орбана виключать з Євросоюзу, зупинять членство, позбавлять права голосу, це швидше домисел. Я думаю, що це не в стилі європейської політики. Вони будуть оцим soft power намагатися, знаєш, трошки його, якби, ну, не як на тій картинці, там, де, знаєш, ці звірі стоять, а там десь цей п'ятачок пливе, вони його там паличкою. Це такий мем. Мем, да. Ні, там більш інша політика, тим більше, що, розглядаючи в контексті широкому, нема зараз, крім суверенітету країн, є дуже серйозний вплив пан-європейських партій, пан-європейських політичних рухів. І якщо казати про того ж Орбана, він входить в одну коаліцію з Мелоні, наприклад. Це праві, це консерватори. Вони дуже вже менше, але достатньо глибоко співпрацювали завжди з британськими консерваторами, які при владі. Да? Зараз члени цього інтернаціоналу партійного, консерваторського, перемагають потроху в деяких країнах. В Швеції вони перемогли, наприклад. Там йшли, здається, чи в уряд, чи якось, чи конструктивна опозиція, я не пам'ятаю. І це все треба враховувати. ПІС, до речі, в цьому союзі, але, ну, це все-таки, якби не було друга опозиційна величезна сила, там Польща, наприклад, і президент звідти. Тобто тут, знаєш, сказати, що є якийсь там хтось витягнутий
і в вакуумі там літає, ну нема такого. Mm-hmm. Це все дуже пов'язано, перев'язано. Якби. І тут треба, ну, ми всі бачили, як це працює. Вплив кількох країн одночасно, і Орбан якби виходить на каву і приймається потрібне рішення. Орбан виходить на каву, а чи будуть у нас хтось з парламенту виходити, коли буде закон про мобілізацію слухатись? Я думаю, зараз в суспільстві найбільше очікування почути позицію влади. Що це за закон? Взагалі, хто його писав? Який він буде на виході? Що очікує людей? Ми чули брифінги, два цілих, один по марафону, інший живцем. Головкома Залужного, він так чи інакше... Другий живцем – це для депутатів був окремо? Ні, він вже був, була прес-конференція. Ну, я маю на увазі, що там журналісти були, питання були. І він так чи інакше підтвердив, ну, принаймні не спростовував, що треба люди для армії, щоб далі воювати, щоб далі захищатися. Треба, напевно, ті кількості, які, ну, вони ж не беруться зі стелі, напевно, вони відповідають якимось заявкам військових. Треба справедливість, він про неї теж говорив багато, тому що, ну, має бути, працювати це для всіх. Да? Тобто, з іншого боку, ми вже давно чуємо і в суспільстві, і від Міноборони, і від Генштабу, що треба якось міняти підходи на рекрутинг, да? Тобто більш якийсь такий модерновий робити, давайте там спробуємо сайтами роботи працювати. Тобто, ну, точно ці речі не є якимось, я не знаю, там, що хтось це десь в кутку написав, приніс, вніс. Ну, це точно над цим працювали. Генштаб, і Міноборони, і комітет, напевно, я не знаю. Далі, звичайно, з огляду на фідбеки в суспільстві, з огляду на фідбеки від невійськових комітетів, невійськових депутатів, бо від них багато цікавих фідбеків. Далі треба сідати, його доводити до пуття. Президент правильно сказав, це має бути на майданчику комітету профільно. І це буде. І я думаю, що до наступного зібрання Верховної Ради, яке ми не можемо анонсувати, але воно буде в середині січня, вже буде якась, ну, версія, з якою можна спробувати вийти в зал на перше читання. Вона, очевидно, буде відрізнятися від того, що уряд зараз вніс, але точно буде враховуватись і позиція омбудсмена, і позиція комітетів, наприклад, соцполітики, медичного комітету, якщо ми говоримо. Міністерство фінансів каже, де гроші? Мінфін, в першу чергу, бюджетний комітет. Я особисто, як дотичний до реформи державного управління, буду там відстоювати певні позиції по державній службі, тому що там достатньо неглибоко пропрацьовано це. І так, як там запропоновано, ми зараз покладемо просто державну службу на середньому рівні. Як колишній депутат, я так прикину, якщо в середині січня буде робоча версія закону, перше читання, потім друге читання, ну, раніше, середини березня, я не бачу, щоб цей закон був підписаний. Ну, будемо пришвидшуватись максимально, але треба розуміти, що такі закони мають бути прийняті з дотриманням регламенту, без ніяких там, якби, послаблень. Спамочні поправки? Мені здається, що якщо ми знайдемо вже до першого читання певну модель, ну, яка там буде знімати частину питань суспільства, то спамочних поправок буде менше. Ну, я собі слабо уявляю спамити і сидіти там три дні, як ми сиділи в бюджеті військовому, да, там, так само сидіти в мобілізації. Ну, точно ніхто не буде виступати проти мобілізації огульно. Навіть гарний знак про це щодо мене, як на мене, те, що всі критики, і Разумков, і, здається, Європейська солідарність, вони вже вносять альтернативні. Тобто це вже мова йде про те, що вони якби мають своє бачення, і вони хочуть дискутувати ці різні бачення. Да? Це така нормальна європейська політика. Ну, звичайно, він не буде там просто розглядатися ні в першому читанні, ні в другому. Будуть правки, будуть якісь виступи. Але ми показали із законом про гроші на
перерозподіл ПДФО із місцевих влад в центральний бюджет, і гроші на бригади там ми заклали. Ми показали, що ми готові сидіти 2-3 дні. Я сидів добу майже, ми сиділи з Стефанчуком, слухали правки ці. Ну це ж не складно. Ну, я знаю, ти спілкуєшся з 59-ю бригадою плотно, з іншими, з 56-ї, наприклад, частково споріднені бригади, і не тільки з ними. Ну, проблеми, і ти, я знаю, які є в бригадах. Так, а як знайти те, що і бригади задовольнить, і мешканців мирних міст заспокоїть? Ну, я думаю, що треба шукати якісь рішення. Вони не будуть прості. Прості рішення закінчились, мені здається. Якщо хтось думає, що навіть не прості, а знаєш, як зручні, отак от, зручні і такі класні рішення, ну, вони для когось є простими, для когось ні, але вони такі політично класні. Ну, типа, зробити так, як хочуть люди. Да? Угу. Вони для влади закінчились ще 24 лютого. Це так треба, ну, всім визнати давно. І дуже багато рішень, які ми приймаємо останній там, особливо час, вони вже дуже незручні для когось. Ну, забрати в мерів 200 мільярдів в рік бюджету, це таке рішення непросте було. І воно, ну, для мене, для людини, яка займалася децентралізацією, робила нову карту України, робила 1400 громад, отак, на карті, там, з Віталіком Безгіним, з міністром тоді, з Негодою. Ми малювали цю карту, ми її відстоювали. І для нас, от, повірте, було дуже важко на це піти, за це голосувати, ще це просувати, ще й пояснювати, там, чому так. Але ми розуміємо, що без цих грошей не буде там дронів, не буде там снарядів. Не буде можливості бригадам самозабезпечуватись, що теж важливо. Так само з мобілізацією. Ну, нам треба шукати якийсь формат, при якому більш справедливо це буде іти. Менше буде питання, чому той не служить, а я служу. Да? Ну, от як воно все влаштовано, чому так. Менше буде можливості це вирішити там якось корупційно, під столом, і більше буде можливості у військовозобов'язаного, який мобілізований, більше буде можливостей доступів. Вони там закладені частина в законі, тобто є там в законопроєкті, вже там є про відпустки, вже там є про якісь речі, але нам треба серйозно, глибоко провести дискусію щодо внутрішніх ротацій, щодо там можливостей трохи довше, напевно, навчати, там, готувати і так далі, і так далі. Ну, ті речі, про які кажуть самі військові на рівні командирів, і, звичайно, якось знайти відповідь на питання хлопцям, які там вже майже 2 роки. Що далі для них? Я якраз напередодні ефіру повернувся з Донецької області і бачив військових в різних бригадах, і серед них і серед населення є теза, яка дуже привабливо звучить, і висучена так. А чому депутатів не мобілізувати? І так ким же ж сказав вчора? Який з нас толк? І тоді непопулярні рішення про мобілізацію будуть виглядати, можливо, більш справедливо в очах суспільства. Це не моя теза, це теза, яку я чую. Але взяв на себе сміливість її озвучити в інтерв'ю, тому що вона звучить дуже часто, насправді. В тому числі не тільки від віртуальних людей, але й від реальних. І таке запитання, воно потребує відповіді. А яка це може бути відповідь? Відповідей кілька тут. Є відповідь така нудна, законодавчо-конституційна, що більше нікому буде тоді голосувати, приймати там закони. Бюджет, зокрема, і це точно буде там заважати перемогати функціонуванню держави. Інша відповідь, напевно, така більш морально-етична. Я думаю, що якби депутати менше демонстрували депутати, їх родини, їх от наші родини, наші оточення, менше демонстрували такої поведінки, за яку можна осуджувати в суспільстві, да, то це питання менше б виникало. Угу.
Тому що якщо у нас під час війни, за час війни, вже там 3 чи 4 кейси вже за час війни було з НАБУ, да, з підозрами НАБУ або з справами НАБУ, і там просто десятки годин ефірів якихось розслідувань там в цих програмах розслідувачів, да, частина може не сильно справедливо, частина справедливо, то, звичайно, суспільстві дуже легко натиснути на це і сказати, то на що вам ті депутати, хай йдуть всі в окоп, гинуть, тому що ну, якби, вони нічого там гарного не несуть, вони нічого з себе не представляють. Хоча парламент має працювати. Щодо взагалі довіри до парламенту і так далі, ну, ми бачили нещодавно опитування американські, там ще менше довіра, ніж до нас. Ну, тут, знаєте, це, напевно, якесь явище світове, що парламентаризм не сильно там викликає в суспільстві схвалення діяльність, але всі розуміють, що це навіщось треба. І знову-таки повертаючись до того, як Віталій Кім це ну, про це сказав, якщо говорити цифрами, ну, якщо до депутатів застосувати ті ж підходи, що до людей в цілому, ну це ж справедливо має бути, правильно? В когось є діти, хтось інвалід, хтось поза межами віку, у нас, до речі, до 25 років, до 27, напевно, вже немає депутатів, але були точно. І виявиться, що жінок насправді 80 людей. Виявиться, що можна призвати там 200 людей. Ну це що там, навіть батальйон не буде. А є аргумент, який не сподобається людям, а платити то більше доведеться. Тому що зараз депутат отримує на руки біля 80 тисяч. А так буде отримати більше 100, якщо він напередку буде там сидіти десь воювати. Тобто тут треба зрозуміти, що в цьому розділити на частини це. Що в цьому російська пропаганда, вона є точно, тому що росіянам максимально вигідно, щоб не було парламенту діючого. Тоді повністю не працює євроінтеграція, і ми стаємо фейл-стейт для Євросоюзу. Тому що 90% євроінтеграції – це була робота технічна, я не кажу зараз політична, технічна робота Верховної Ради. Ми проголосували 7 обіцянок, кожна містила голосування, кожна містила закони або там призначення членів ВРП, коли це було. Коли ми говоримо про НАТО, це ще глибше питання, тому що ну, на якомусь етапі ми розуміємо, що там великі політичні рішення мають прийматися, але точно нас питають про пакет натівських законів, їх менше, ніж євроінтеграційних, але вони теж є. Хто це все буде приймати, якщо нема працюючої ради? Це дуже класно для Москви казати, що тут fail state, і продовжувати військово тиснути. А на іншому краї є оця от вимога суспільства до депутатів, ну, бути нормальними людьми, не красти гроші, не кидати їх через забор, там, я не знаю. Ну, тобто, якось себе під час війни адекватно поводити, не витрачати, якщо ти там маєш зайві гроші, ну, віддавати їх на армію там або що. Да? І от між цим оце вся історія якби, і коливається. Тому що коли там, ну, умовно, я або колеги, багато ті, хто їздять час від часу, або багато, приїжджають конкретно в частини, і ми спілкуємось, ну, ми маємо що відповісти. Мені теж задавали ці питання. Але я пояснював там оцю складову, пояснював, що умовно міністра, який вам не подобається, або там подобається, навіть не буде кому звільнити. От як ви далі будете? Да? Так хоча б є якийсь орган, який там буде уряд оновлювати цих міністрів, якщо вони будуть там викликати питання в суспільство. Тобто, насправді, треба над цим працювати. Конкретно, щоб завершити, я думаю, що, ну, те, що я там планую зробити, з нового року я планував, ну, трохи не було там часу восени, бо був зайнятий своїми особистими питаннями. Я планую... Народилася донька. Да. Я планую отримати, ну, пройти курс по якомусь або пілотування дрона, або
якщо з'являться адекватні короткочасні курси по створенню РЕБів, дронів. Тобто я б якусь таку додаткову функцію собі отримав, тому що ну, є підозра, що це все надовго, ця вся історія. І просто ну, знаєш, мати додаткову напівмілітарну якусь спеціальність дуже було б корисно. Да? Тому що, ну так, якщо я потраплю в армію, я можу там на кухні працювати, але я не впевнений, що там знаєш, багато вакансій на кухнях. Здається, там і так. Ну, хоч їсти це можна? Вистачає. Так, да, їсти це можна. Я готував на десятки людей, у мене є такий досвід, ніхто не потравився. Але, ну, знаєш, хочеться бути корисним державі, якщо там наша каденція закінчиться рано чи пізно. А проблеми з північним сусідом можуть закінчитись набагато пізніше, ніж наша каденція. Тому тут треба розуміти, що це все одно всі до цього ми прийдемо. Є в тебе троє дітей, як у мене, чи немає. Інвалід ти, чи не інвалід. Ну, з такою ситуацією, я не кажу зараз про новітній Ізраїль, це інша модель точно буде. Але те, що всі мають ну, розуміти, що ми там потрапили ну, таку серйозну халепу з Росією, і нам треба мати всім задатки, зачатки мілітарного мислення, якісь мілітарні, парамілітарні професії. Там це те саме ПМП, ну має то точно вся країна вміти робити один одному, тому що от ми бачимо знов сьогодні, що ну поки доїхали служби, поки добігли поліцейські, все одно там якусь першу допомогу завжди робить один із десяти, який вміє там той турнікет накладати і звільняти там дихальні шляхи і ще щось. Ну тобто, це речі, які нам як нації треба всім освоювати. І це, от, ну, погодься, що це трошки на іншій стороні, ніж батальйон Монако, ніж їздити по відрядженню в одну країну, опинятися в іншій, де твої діти, і так далі, і так далі. Адресу Порошенка зараз. Не тільки він. Не тільки він. До речі, він хоче уряд національної єдності активно останніми днями, тільки про це його спікери говорять. Хоче сам стати прем'єр-міністром національної єдності. Я так зрозумів із їх опитувань, які вони там шерять. Якби. Там цікава цифра. Вони дають цифру, що 25% хочуть бачити Порошенка на чолі уряду національної єдності. Але якщо подивитися все опитування, яке вони не показують, то 75% кажуть, що їм взагалі це питання не цікаве, вони не знають, що на нього відповісти, воно для них не актуальне. А серед тих, хто лишився оцієї частини, можливо, навіть не 25, а там менше, але кажуть, що Порошенка. Тобто в загальних цифрах це 6% тільки. Кажуть, що вони б хотіли його бачити. І це не схоже на фігуру національної єдності. Я думаю, ти знаєш, я не хочу зараз сильно політику там коментувати, бо вона, ну, одна з проблем, що вона під час війни з'явилась. Але мені здається, що оця от поствоєнна політика, така наприкінці воєнна, угу. Вона буде точно без... Вона буде значно багато в чому без минулих політиків, тобто без нас, а без позаминулих точно, от це гарантовано. Це хіба що може якимось там, знаєш, поза минулі, кого вже зовсім забули, да, там, хтось ще часів там Юлії Володимирівни, раннього Януковича, от ті ще можуть зараз якось десь виникнути, сказати, от ми там. Да. І люди вже не будуть пам'ятати. А от остання декада, я думаю, що тренд на оновлення, він буде зберігатися. І зараз є величезний запит на те, щоб це були люди, які або самі воювали, або ветерани, або волонтери, хтось наближений. Ну, ми бачимо ці опитування, вони всі говорять про те, що військовий досвід або досвід безпосередньої участі в подіях якоїсь, да, це навіть не обов'язково самому бути солдатом. Насправді, я бачив опитування, там дуже цікаві задавали питання. Люди, які напряму постраждали від Росії, теж будуть очікувано кращими політиками, ніж ті, хто просто бачив це по телевізору. Тому що ти маєш особистий досвід, наприклад, у тебе хтось, якісь втрати великі, або ти там сам сильно постраждав, і ти просто цивільна людина, але ти будеш по-іншому ставитись до цього. І я думаю, що на це буде запит. А там якби якісь поза минулі історії там з антирейтингом 80%. Ну, мені здається, це дуже так все дуже погано. Україна напередодні великих змін, і дуже хочеться, щоб ці зміни були перше, якнайшвидше, а друге, якнайкраще.
Це наша була розмова в останні дні 23-го року, якщо ви дивитеся вже 24-му, то дякую. З Новим роком вас і з усіма святами. Я дякую нашим глядачам і дякую Олександру Корнієнку за щиру розмову. Дякую, те, що ви Сергію. В українському парламенті наближаєте Україну до Європи. Дякую. Попри все, як би хто парламент не критикував, якби парламенту не було, цього б теж не було. Дякую, дякую. Я тільки хочу, знаєте, всім побажати, напевно, щоб ми не втрачали все-таки надії, віри. Ми вже дуже багато пройшли, і попереду не легше, але точно те, що допомагало завжди боротися, єднатися. Давайте менше чварів, більше, якби, якоїсь віри, надії. Проти чварів дуже допомагає допомога, ти правильно кажеш, бригадам, поїздки на фронт або просто зі своїми. У всіх же хтось воює, зі своїми підтримувати контакт, зі своїми підтримувати якусь, якийсь зв'язок. І ну, будемо далі це все разом переживати. Дякую всім за увагу, дякую, Олександре. До зустрічі.